Привіт! Локс регулярно після кожної сесії Верховної Ради вимірює коефіцієнт корисної дії депутатів. Що це таке і як рахується, розповідаємо у цьому відео. Локс дає оцінки від мінус 5 до 5 балів різним правовим актам, які суттєво впливають на правила гри в країні. Ми ж відбираємо серед них закони і дивимося, як депутати голосували за реформи й антиреформи. Депутати набирають бали, які виставлені законом, і в кінці кожної сесії отримують свій ККД – відношення набраних балів до максимально можливих. Тобто, якщо депутат чи депутатка проголосували за всі позитивні зміни і не підтримали негативні, то вони отримують максимальний ККД – 100%. Це корисний інструмент, щоб слідкувати за роботою народних обранців. Наприклад, за депутатом чи депутаткою від вашого округу чи за партію, за яку ви голосували. І на основі цих даних робити більш виважене рішення для підтримки політсил чи окремих людей. ККД, звісно, не єдиний показник для оцінки роботи депутатів. Але він один з корисних, і ми дуже рекомендуємо ним користуватися. Давайте поглянемо на сайт інструменту. На головній сторінці бачимо різні фільтри та самий рейтинг депутатів. Ось на першому місці, наприклад, 6 депутатів, бо вони набрали однаковий коефіцієнт корисної дії. Конкретний відсоток і фракцію чи групу депутатів можна швидко глянути, навівши на фото. У всіх них є свої персональні картки з докладною інформацією про роботу. Натиснемо фото, щоб подивитися. Тут є невелике портфоліо, ККД, відвідуваність засідань, участь у всіх голосуваннях, корисність за кожну сесію, підтримка топ-5 реформ та улюблені напрямки депутата. Ви можете скопіювати посилання чи натиснути кнопки, щоб поширити інформацію про конкретну людину у соцмережах. На сайті також є різні сортування за підтримкою напрямків реформ, прізвищем, відвідуваністю та іншими. Це можна поєднати з фільтрами, щоб виділити менші групи депутатів, які вас цікавлять. Наприклад, оберемо «Слугу народу» і «Голос», новачків у парламенті, які пройшли за мажоритарним округом, і додамо, що це мають бути жінки. Також зверху сайту є графа пошуку, де можна ввести ім'я депутата чи депутатки, щоб одразу знайти потрібну людину. А зліва є загальна інформація про 9 скликання. Зараз середня ККД по парламенту – 65%. Якщо ви хочете почитати докладно про методологію, то заходьте на сторінку «Як читати рейтинг». А статті про ККД є за посиланням у «Більше інформації». Слідкуйте за оновленнями рейтингу в наших соціальних мережах та на сайті. Та користуйтесь ККД для більш свідомого вибору.